Поки українська влада вирішує стратегічні проблеми із сусідньою Росією, українці вже максимально затягнули свої паски. За останній місяць ціни на усі групи товарів сягнули космічних позначок. Одна з головних причин такого здорожчання товарів – високі курси іноземної валюти. Тобто багато в чому, виходить, я відмовляю для своєї сім'ї, тому що ті гроші, які я заробляла рік назад, і практично навіть зменшились в доходах, тому що зменшилися кількість клієнтів, значить зменшилася кількість доходів. Ну і те, що я могла рік назад дозволити, на сьогоднішній день я практично дозволяю в 4 рази менше, а то і в 5. Цены очень большие и очень сложно сейчас стало выживать. Как студентам, так тем более вообще. И отменят же все студенческие льготы и говорят, что отменят стипендию. Это совсем не очень хорошо. Одна проблема – квартплата. Пенсію не дають, на роботу по віку не приймають. Мені залишається тільки малювати ці гривні. Про минулому році все-таки набагато більше можна було собі придбати до святкового столу, а також до новорічних подарунків для дітей. На сьогоднішній день приходиться трошки себе в цьому ограничувати. У грудні гривня оновила свій історичний мінімум. Так, у банках долар сягнув позначки 16 гривень без вільного продажу громадянам і 20-23 гривні у тіньовому ринку, де його можна вільно придбати. У Національному банку України відмовилися категорично коментувати ситуацію з приводу курсу валют. Фінансові ж експерти стверджують, що такі коливання курсу валюти є спекулятивними. Спекулятивні речі відбуваються. І вони також є наслідком реакції людей звичайних, які там йдуть в обмінник, там десь міняють, і людей, які мають більше грошей, вони також хочуть їх якось зберегти, заощаджити. Відповідно, якщо більше людей йдуть купляти валюту, то створюється ажіотаж і курс підвищується. У мене вже відчуття, що в наступному році ми можемо досягти планки 25 і 30 гривень за долар. Цей обвал може бути безкінечним, тому що рефінансування банків, яке здійснює уряд, здійснюється за рахунок емісійних гривень. Це насичує грошову масу, і вся ця маса тисне на валютний ринок. Стрімка девальвація гривні створює особливо багато проблем громадянам, які взяли в банках кредити в іноземній валюті, адже вони сьогодні чимало переплачують. Влітку 2013 року ми з дружиною взяли кредит у сумі 10 тисяч доларів на 3 роки під 10% річних. Тепер мені, щоб купити долари і розрахуватися з кредитом, потрібно йти на чорний ринок. Бо у банках його просто немає. А на чорному ринку, аби купити долар, потрібно викласти щонайменше 20 гривень. Розумієте, я не можу собі зараз просто цього дозволити, це безвихідь. Якщо раніше я мав платити за кредит 2,5 тисяч гривень, то зараз це 6. Це переплата більш ніж у 2 рази на місяць. Що мені тепер з цим робити? Ослаблення гривні свідчить лише про те, що економіка України не зазнає жодних покращень, а стрімко падає вниз. І війна все більше впливає на фінансове становище країни. Те, що зробили з валютним курсом, це абсолютний злочин, за який треба було б розстріляти. Тому що наша влада пішла на вимоги Міжнародного валютного фонду зробити плаваючий ринковий курс, щоб попит врівноважував пропозицію і бла-бла-бла. Але треба було ввести військовий стан, і тоді жодних розмов про плаваючий курс в умовах війни було б вести неможливо. Фінансова стабільність і стабільність валюти в умовах війни – це є одна з передумов національної безпеки і ефективності ведення війни. Використали ще це розхитування курсу для валютних маніпуляцій, спекуляцій і виведення величезних коштів через рефінансування комерційних банків. Експерти кажуть, що у 2015 році позитивних змін чекати не варто, адже економічна і політична кризи продовжують ускладнювати стабілізацію валютного ринку і робити якісь прогнози дуже важко. Близько 16-17 курс протримається певний час. Ми говоримо десь там про офіційний і також тіньовий, також, я думаю, принаймні там 2-3-4 тижні десь не буде суттєвих рухів. А далі позначка, вже яку гривня історично спробувала, це 20, тобто може повернутися до 20. Якщо вище 20 піде, то далі це вже
25 вище – це неконтрольований процес. Аби фінансова криза відчутно не вдарила по власному бюджету кожного, потрібно вчитися фінансовій грамотності та розумній економії. Раз в тиждень робиться велика закупка продуктів. Тобто ми маємо час знати, де можна продукти купити дешевше і скористатися тим, щоб робити оптову закупівлю продуктів, а не, скажімо, там рознічна, коли ми робимо закупку. Підрахунок, що було куплено і на що потрібно зробити витрати на наступний тиждень. Про ніякий спокій не йдеться мова. Просто треба навчитися витрачати ті гроші, які ми маємо. Розумно витрачати ті ресурси, які ми маємо. І привчати дітей до цього змалку. Отож, детальне ведення обліку отриманих та витрачених коштів бережуть кожного із нас від зайвих витрат, поки спостерігатимемо невтішні графіки обвалу національної валюти, економіки та невпинний ріст цін. А поки сподіватимемося, що найближчим часом влада все ж почне думати про добробут українців, і фінансова ситуація в країні як не покращиться, то хоча б стабілізується. Вікторія Марценюк, Костянтин Сніцар, спеціально для Власної ТІВІ.